Найзаповітніша мрія Юлі – мандрівка Європою. І вже за тиждень її бажання стане реальністю. Вона планує відвідати одразу дві країни. Спочатку їде на вихідні до Риму, а потім літаком до Варшави. Я вже зовсім не можу дочекатися своєї подорожі. І через те, що це мій перший досвід, я трохи хвилююся щодо фінансового аспекту. Мені залишилось обміняти кошти, але я досі не розумію, де це можна зробити. Чи у нас, чи за кордоном. І через те, що в Італії і в Польщі різна валюта, це ще більше ускладнює всю ситуацію. До відпочинку дівчина ретельно готується, заздалегідь замовила квитки та вже пакує валізи. Тільки не вирішила, брати з собою готівку чи зручніше буде користуватись карткою. У моїх знайомих була така ситуація, що вони у відпустці розраховувалися карткою, а банк її просто заблокував. І нам важко уявити сучасну людину без картки, і тому я дуже хвилююся, що можу залишитися в чужій країні без заощаджень. Юлія вже подумки гуляє мальовничими вулицями європейських міст, а поки розмірковує, як скористатися власними грошима за кордоном. Ну що ж, друзі, а зараз давайте зустрінемо нашу ранкову гостю, яка нам розкаже різноманітні нюанси, от саме пов'язані з фінансовою такою стороною подорожей. Оксана Руденок – власниця туристичної фірми. Любить мандрувати, спілкуватися з людьми та посміхатися їм. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну, і сьогодні ми будемо говорити на таку важливу тему, от, зокрема, от, що робити тим, хто планує кудись поїхати, але не знає, як краще свої фінанси, з фінансами розпорядитися, тут обмінювати валюту, чи вже коли поїдеш в якусь іншу країну, чи може залишити все на карточці, тому що от, картки – це наше все сьогодні. Я дивилася сюжет про туристку, яка вагається, як зазвичай потрібно якусь мінімальну суму мати налічними, тому що у будь-якому разі, так, будь-якому разі, на всякий случай. Все-таки, але все ж таки, в якій валюті? Чи потрібно в валюті тої країни, куди ми їдемо. Поводу карточки, в кожної людини є кілька карточок, наприклад, може бути дві. Якщо одну заблокували, перекиньте собі самі гроші на другу карточку і розраховуйтеся тою валютою в той країні, в якій ви знаходитесь. В такому разі ви не платите двійну конвертацію валюти. Тобто, якщо ми купляємо долари або євро, потім нам треба їх здати, купити другу валюту, дуже двійна конвертація. Тому потрібно мати як запас ще одну карточку. В случаї заблокировки ви розблокувати не можете в тій країні, де ви знаходитесь в даний час. Перевели собі кошти і спокійно розраховуватися. Або ж наперед продивитися, можливо, в іншій країні набагато вигідніше буде обміняти валюту, або все. З карточки, якщо ви розраховуєтеся в любій країні, то ви платите один раз конвертацію, тобто по Нацбанку. Це частіше буде нижчий курс, чим ви купляєте валюту у нас в Україні. Зрозуміло. Тобто ви все ж таки радите залишати гроші на картках? Так, мінімально якісь там кошти, вдруг водички захочеться, чи якесь пірожене, мало ли, в путі. А потім вже, звичайно, розраховуватися. В Європі в основному, в кругому, щоб карточна система, тобто налічні, мало хто з собою гроші носить. Але все ж таки, є різноманітні картки, є MasterCard, Visa і так далі. Чи яку краще собі? І Visa, і MasterCard одинаково працюють. За мене і така, так що в різних країнах по-різному, але якщо є або те, то ви 100% зможете розрахуватися. Або в крайньому случаї зняти в банкоматі. Так що. А чи були у вас якісь такі казусні ситуації? Можливо, коли в перші рази пробували кудись поїхати? Або так само до вас зверталися вже? Я перші рази, раніше не було валюти такої, як євро, і в кожній країні була інша. І ці форінти, всі, цей кошелек розкриваєш на касі і беріть скільки треба. Оце в мене, звичайно, привезеш додому, починаєш трудувати, яка країна, куди, і
трудно було, не було карточок, я так собі торбочку оформити, торбочку, ну це не дуже зручно, тому якщо є карточка, то саме краще ця карточка. Якихось 10-15 доларів чи євро мати з собою на всякий случай і достатньо. Так мало? 15-10? Так, остальне кругом можна розкуватися карточкою. Дуже щось мало, мені здається. Ну зараз весь світ приходить на розрахунки такі, так що носити з собою кошельки, які можуть вкрасти, то це теж. А так карточку вкрали, ну заблокували. Ну, якщо є одна запасна, то це дуже гарно буде. Десь куди б, можливо, ви порадили завітати? Ось, зокрема, на травневі свята, тому що там буде аж 4-5 днів декого. А можливо, хтось візьме додаткову відпустку для того, щоб поїхати кудись? Подорожі дуже багато. Очі таки загорілися. Так, бо якраз, як кажуть, зима закінчилася, весна, і травневі свята – це перший такий от масовий вихід людей, куди-небудь хочеться поїхати. Тобто люди приходять, даже не знають куди. Куди-небудь, от куди. От по сезону… Може найвигідніше от зараз саме? Може зараз дуже вигідно на лижах покататися? Є такі вже бажаючі, так що, пожалуйста, є бажаючі, які можуть поїхати на лижі, є, які хочуть погрітися на сонечку, є туристи, які бажають подивитися нові країни або на природу виїхати, різні напрямки. Є круїзні, круїзи теж недорого, тобто є варіанти, де можна відпочити і недорого, і гарно, так що це не є недоступним, як раніше. Яка має бути сума, от якщо хочеш кудись поїхати, хоча б от мінімальна, навіть якщо взяти у нас, наприклад, по Миколаївській області, можливо, по Україні? Ну, по Миколаївській області десь 250 гривень є, вже можна виїжджати на екскурсію. Наприклад. Ну, а далі є різні напрямки, в залежності, що ми беремо, як піцу. Що зложимо, то і платимо. Так що основне, що проїзд або переліт, страхування обов'язково. Взяв парасольку, дощу не буде, так що страховка є, все буде в порядку. Якщо у нас по області поїхати, наприклад, кудись, куди ви порадили? Ну, на травневі свята можна поїхати в Львів, чудово, можна поїхати в Мію. То можна навіть і завтра, і післязавтра, якраз завтра виїхати? Можна. Можна поїхати в сусідні області, тобто на один день, щоб ми погуляли, вернулися. Багато різних напрямків і кожен із них по-своєму цікавий. Чи звертаються до турагентства саме от за напрямками по області? Чи... Так, вже в травневі свята деякі люди заздалегідь вже із грудня, із січня бронюються. Ага. Так що перед травневими святами вже дзвонять і питають, які є вільні місця, куди. Не те, що я хочу, а то, що вільне є. Я знаю, що щоразу є якісь акції, якісь знижки, так? Тобто можна слідкувати за такими пропозиціями. Так, є раннє бронювання. Як вигодніше, можливо? Є раннє бронювання. Раннє, мабуть, ми вже пропустили, так? Про раннє бронювання ми економимо і знаємо заздалегідь дати своєї поїздки. А бронювати за скільки потрібно? Можливо, потрібно зараз за літо подумати вже? Є кілька стадій раннього бронювання. В нас, якщо за границю, то це 3 стадії. То раннє бронювання закінчилося 1 квітня. Ну це якщо літній і це весняне? Третя стадія. Це літній відпочинок. Тобто зараз вже, якщо хочете рано забронювати, то потрібно вже бронювати на осінь. Є так? Автобусні тури, наприклад, 8 тижнів, 6 тижнів, 4 тижні і в останню хвилину. Є гарячі тури, оці, що в останню хвилину. Але ж ми не знаємо, чи будуть вільні місця на цю. Чи буде ця послідня мінута? Так дуже захотілося, так, зателефонували, запитали. А раптом якраз, оце якраз доля, і залишився один квіточок. Але це для тих, хто вміє ризикувати, так, то послідні минути тримається. Це якщо немає планів, так? Якщо немає планів, наприклад, от завтра ви кудись віднесли, ану, там, що там завтра? Але коли високий сезон і напрямки перенавантажені, то послідні минути теж, особливо в свята, нема рахунку. Краще робити це заздалегідь. І дешевше, і впевнено, що буде. Ну що, дякую, що ви до нас завітали і розповіли, як
користуватися фінансами, що нам знадобиться за кордоном, куди можна поїхати, куди актуально їздити. У нас в області, де можна відпочити на вихідних або на травневі свята. Нагадаю нашим глядачам, що в нас в цій студії була Оксана Родинок, власниця турагенції. Дякую вам, що ви на нас завітали. Дякую за цікаву та корисну інформацію.